Розрита яма глибиною близько 6 метрів, поряд багато людей. Втім, всі вони стоять осторонь і намагаються не дивитися у той бік. Під шматком ганчірки лежить тіло чоловіка. Обвалилась та сама, придавила чоловіка насмерть. Откопали, витащили його. ЧСовці, чи як вони називаються, приїхали, витащили, він лежить. Трагедія сталася сьогодні в індустріальному районі міста. Під час будівельних робіт 46-річного чоловіка, працівника однієї з підрядних будівельних фірм, засипало ґрунтом. Його колеги, зрозумівши, що самі не впораються, почали телефонувати до рятувальників. По приїзду були проведені роботи по ізвлеченню. Як нам со слов сказали, це мужчина, з ізвлечення мужчини. Однак вже коли його знайшли, він вже був без признаків жизни. Наши сотрудники передали его медикам, медики констатировали смерть. Наразі тіло загиблого направлено до моргу, а інформація про подію внесена до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень індустріального відділу поліції. Всі обставини трагедії встановлюються, розповіли правоохоронці. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, агентство «Телевидение новости».